Вітаю! Я вчергове щось експериментую. І на цей раз в мене експеримент з старенькою косаркою МТД з бензиновим двигуном на 8 кінських сил. Ось це рідна стара шина від цієї косарки, яка призначена для косіння плоских поверхонь, тобто косіння на рівнині. Вона з цим прекрасно справлялася, але коли довелось мені поїхати на похилу площину, спробувати, як вона буде поводитись, то можемо побачити на відео ось тут, як поводилась косарка. Тобто вона навіть без режиму косіння, просто в режимі їзди, не могла мене вивести наверх. І навіть коли я зліз з неї, пробував, чи вона сама під своєю вагою зможе їхати, бачимо, що це було проблематично. По цих параметрах я підібрав ось таку шину з таким протектором. Відгуки на неї були такі, що косарка їздить всюди, де потрібно, нема такої гори, під яку б косарка не виїхала. В принципі, я цією гумою задоволений. А як поводиться тепер моя косарка, дивимось далі. Отже, як було видно, ці шини себе оправдали, вартість однієї шини близько $25. Якщо це комусь стало в нагоді, моя порада, мій експеримент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаве відео. Ну і до зустрічі на наступних відео.